Доброго вечора. Ви дивитеся телеканал «Перший Захід», і ми розпочинаємо телевізійні громадські обговорення «Право на вибір». Зовсім нещодавно, наприкінці лютого, Львівська обласна рада одномоментно оголосила 14 конкурсів на заміщення, навіть не на заміщення, а на обрання директорів чи генеральних директорів у комунальних закладах охорони здоров'я. І цей конкурс вже почав обростати певними скандалами. Про це саме ми, напевно, сьогодні поговоримо. Так, Галь? Так, доброго вечора нашим телеглядачам. Власне, ці посади, власне, в комунальних лікарнях області це є абсолютно нові посади. Тобто нам потрібно, власне, розуміти, що це не є посади тих головних лікарів, які були станом на сьогоднішній день. У нас є запрошені гості, які ми радо бачимо тут у нас в студії. І я думаю, що наші телеглядачі також доєднаються до нас. Починаємо з сюжету, щоб ввести телеглядачів у курс справи. Прошу сюжет. Триває конкурс на посади керівників закладів охорони здоров'я Львівської облради. До конкурсної комісії, яка проводитиме відбір, включені по три представники з органу управління, трудового колективу та громадських об'єднань. Заборонено було долучати до конкурсної комісії недієздатних осіб за рішенням суду, судимих та людей, які мають конфлікт інтересів. Заміщення керівних посад відбувається в 14 обласних закладах – клінічній лікарні, психіатричній, фтизіопульмонологічній, онкологічній, госпіталі імені Липи, дитячому медцентрі, діагностичному, перинатальному, інфекційній, громадського здоров'я, відновного лікування, кардіологічній, львівській та самбірській протитуберкульозних диспансерах. Отже, як бачимо, 14 закладів, 14 нових посад – це всі заклади обласного підпорядкування, чи є ще якісь лікарні, в яких конкурс не відбувся? Якщо не всі, то чому саме ці 14 закладів? Може, Ірина Володимирівна? Цьогоріч ми маємо 51 заклад охорони здоров'я обласного підпорядкування. І, власне, ми з власниками, засновниками, обласною радою прийшли до такої думки, що настав той момент в періоді реформування охорони здоров'я і оголошено є конкурс на 14 закладів обласних. Це є провідні, найбільш потужні центри, обласні клінічні лікарні, в яких надається найбільший обсяг медичної допомоги нашим мешканцям, які, напевно, найбільш чутливі для людей, які потребують медичної допомоги. Ті, котрі залишилися сьогодні поза цим першим етапом конкурсу, це ті заклади, які або вже є працюючі керівники, які на контракті, таких кілька вже є, це ті, котрі в періоді або найближчим часом будуть проходити реорганізацію, і ті, які не підлягають під законодавство про охорону здоров'я, зокрема наші медичні коледжі, медична бібліотека. Таким чином ми пропонуємо сьогодні до конкурсу, до обрання тих установ, які, власне, є найбільш важливими сьогодні для нас усіх, хоча, в принципі, в медицині навіть найменша установа є дуже важливою. Пане Герняк, чому такий поспіх з конкурсом? Доброго дня, я дуже дякую, що ви взяли таку цікаву і таку насичену тему. Я б не сказав, що поспіх. Я вам скажу, що наша обласна рада, коли почала працювати наша каденція, в лютому місці ми прийняли положення про конкурс у наших обласних комунальних закладах. І я хочу сказати, що у наших обласних комунальних закладах пройшло на сьогодні вже більше, ніж 50 конкурсів. Але переважно це були конкурси в сфері культури, в сфері архітектури, в сфері освіти, в сфері медицини. Ми проводили конкурс виключно там, де були вакантні посади. Я не вважаю, що це правильно. У нас не тільки в сфері медицини є така ситуація, але переважно в сфері медицини. І була прийнята спільна позиція обласної ради, обласної адміністрації, громадськості, за які так само ми вдячні абсолютно всім громадським представникам, які включили в цей процес. Керівник комунального закладу повинен працювати на контракті, строковий трудовий договір. Саме тому прийшов час, пройшло вже 2 роки роботи нашої каденції. Я вважаю, що ми поспішаємо, коли ми повинні зробити цей крок. І ми його зробили. На початку ви сказали про те, що це інші функції директорів, ніж головних лікарів. Я б не зовсім так сказав. Фактично, на даний момент генеральний директор чи директор – це людина, яка керує установою. Це людина, яка має право підпису, людина, яка призначає на посаду, яка призначає на вакансії, яка звільняє. Тобто це фактично керівник установи. І я вважаю, що ми сьогодні пройшли дуже великий день, тому що сьогодні ми запустили цей конкурс. На Львівщині це сталося вперше з початку 90-х років, хай скаже Ірина Володимирівна. В нас є керівники, які працюють з 80-х, з 90-х років. Нема ніяких проблем.
Бо я знаю позитивні приклади керівників і в нас в області, не тільки в нас в області, де люди працюють, там, умовно кажучи, 20-25 років. Але я вважаю, і я дуже радий, що більшість так вважає зараз, раз прийняте таке рішення, керівник повинен пройти горнило конкурсу, виграти цей конкурс, бути призначеним на 5 років. Після того, якщо керівник виконав свою програму п'ятирічну, він може знову йти подаватися на конкурс і знову в конкурсній боротьбі боротись за право очолювати комунальні заклади. Тому я б не сказав, що це поспіх. Пане Володимире, а це ініціатива Львівської обласної ради, чи це, не знаю, по вертикалі з Києва в рамках медичної реформи, яка там зовсім нещодавно стартувала, чи це виключно ваша ініціатива? Це не була ініціатива з Києва, це 100%. Це була спільна ініціатива Департаменту охорони здоров'я, обласної державної адміністрації, Львівської обласної ради, і ми неодноразово ті питання обговорювали на різноманітних громадських слуханнях. Тим паче ми такі прецеденти вже маємо, тому що ми мали в 2011 році, коли в нас обирався керівник установи колективом всім трудовим, ми мали конкурси попередньо. Тобто в різних варіантах ми конкурси вже і в районах, зрештою, в нас проходили конкурси на керівників закладів охорони здоров'я. Тому все вдосконалюється. Зараз якраз на часі є постанова Кабінету міністрів, якою вже сьогодні користується конкурсна комісія. Пане Микола, наскільки відрізнятимуться функціональні обов'язки директора чи генерального директора від головного лікаря, який до теперішнього часу керував? Я так розумію, що просто в нього медичну частину заберуть з підпорядкування чи ні? Ну, в результаті проведення конкурсних процедур генеральний директор чи директор буде повністю, абсолютно у всіх відношеннях керувати закладом охорони здоров'я відповідним. І далі буде вже відповідно перерозподіляти чи делегувати повноваження своїм заступникам. Тобто замість головного лікаря буде заступник генерального директора чи директора з лікувальної частини, з господарської, з економічної і так далі. Так далі. Це залежно від специфіки і величини закладу. Фактично зараз чинне законодавство передбачає, що кваліфікаційні вимоги до генерального директора, директора і головного лікаря майже є тотожні. Угу. А чим відрізняється генеральний директор від директора? Чому десь там генеральний нас, директор? Десь окрім директор? Медичної сторони, а це важливо є, щоб була медична освіта, все-таки, хоча є багато дискусій в різних країнах, різні підходи, коли керівниками закладів охорони здоров'я є і лікарі, і юристи, і економісти. Ми передбачили в конкурсних вимогах серед бажаних характеристик до керівника, який буде обиратися, медичну освіту обов'язкову, а окрім того, бажано другу вищу освіту, зокрема, як мінімум державне управління, публічне адміністрування, економіка, правознавство – це такі речі. Далі нам важливо, щоб новообраний чи призначений директор центру чи лікарні володів також навиками менеджменту, формування команди, лідерськими якостями, що сьогодні є вкрай важливо, тому що ми насправді маємо кризу кадрів, не так багато в нас є з кого обирати. Окрім того, важливіше такі речі, як комунікація, проектний менеджмент, тобто залучення інвестицій, бачення розвитку. І сьогодні ми, до речі, на комісії обласної ради з охорони здоров'я профільні вже проговорили питання і погоджено є. Ми ініціюємо, щоб наші заклади комунальні перетворилися, це відповідає абсолютно законодавству новому, в некомерційні комунальні підприємства. І маючи вже призначених нових директорів, ми зможемо цей шлях пройти набагато легше. Тобто це люди, які вже будуть реально робити ті речі, які цілком лягають, і вони вкрай важливі, автономізація лікарень наших. Пане Гірняк, просто для людей, щоб було розуміння, чим саме керується сьогодні Львівська обласна рада, коли обирає генеральних директорів комунальних медичних установ? На конкурсні засади ви маєте на увазі? Так. Тобто, яким саме документом, тобто юридичним, керується обласна рада? Значить, пункт перший – це положення Львівської обласної ради про конкурс, яке було прийнято 16 лютого 2016 року. Пункт другий – це постанова Кабінету міністрів України, якою було передбачено обрання керівників установ. Чому саме директор, генеральний директор? Ми довго дискутували це питання. Ірина Володимирівна тільки що вже сказала, це стосовно процедури перетворення власне лікарень у некомерційні комунальні підприємства. Так, ми в принципі дійшли до висновку. Сьогодні ми прийняли рішення по 17 таких установах зразу, тому що це правильне рішення. Тобто, от цими двома документами керується Львівська обласна рада. Ну і логікою тою, що всі повинні працювати на контракті. І деякі інші області в тому питанні пішли, скажімо так, трішки вперед перед Львівською обласною радою. Тому я дуже радий, що сьогодні ми це питання завершили. Все, крапка. З сьогоднішнього дня процес пішов незворотній. Тобто люди вже є виконувачами обов'язки генеральних директорів або директорів. Запущена повністю конкурсна процедура. Тобто шляху назад немає. Галь,
З'явилася тільки інформація про те, що обирається конкурсна комісія, обираються тоді представники від громадськості. Ти написала пост. Зараз ми дивимося цей пост з Фейсбуку Галі, тоді продовжуємо дискусію. Прошу. Перинатальний центр у Львові – таке багатостраждальне відновлення його роботи і обрання майбутнього керівника. Здавалося б, все просто. Є люди, які від початку боролися за те, щоб цей центр запрацював. І саме така людина б мала очолити його. Однак сьогодні мені надійшла інформація, що пробують пропхати на посаду взагалі ліву людину. Шановний депутатський корпус Львівської обласної ради, почуйте працівників перинатального, які сьогодні обрали для себе людину, що боролася за життя цього центру з усіма небайдужими – це Ірина Біль. Зараз формується комісія щодо обрання керівників медичних установ області. Є інформація, що вже йдуть домовленості з депутатським корпусом щодо кандидатів. Дуже прикро, що йдуть закулісні ігри щодо представників від громадськості в цій комісії. Галина Янко, голова громадської ради при СБУ у Львівській області. Галю, дозволь, я просто скажу, у нас фактично в студії сьогодні три постійні члени цієї конкурсної комісії від обласної ради, від обласної адміністрації, і три постійні члени від громадськості, яких Галя сказала, що обрали закулісними іграми. Чому? Можна зразу питання до пана Гірняка, але так відверто. Чи дзвонили ви будь-якому претендентові на у члени комісії від громадськості перед подачею документів? Ні, не дзвонив. Я вам поясню, чому. Я, коли ми обирали цих представників громадськості, я сказав чітко, і про це готові сказати зараз в ефірі, що ми, як обласна рада і наше управління комунальної власності, готові взяти за це відповідальність. І сьогодні була в нас дуже гаряча дискусія під час обрання, вже під час запуску конкурсу. Я думаю, що ми з абсолютною більшістю людей досягли порозуміння. Шановні колеги, є постанова Кабінету міністрів України. Ми повинні вибрати трьох представників громадськості. Ми вагалися, як це робити. Варіант перший. Подалося 24 представника. Жеребкування. Чесний цей варіант? Ні, не чесний. Варіант другий. Знайти легітимний спосіб обрати легітимних осіб від громадськості у цю комісію. Якими критеріями ми користувалися? Це був наказ управління комунальною власністю. Було визначено легітимних осіб Андрій Ярославович Базилевич, професор, колишній голова лікарського товариства. Значить, голова громадської ради при обласній державній адміністрації Андрій Балюбаш. Голова комісії профільної при громадській раді обласної державної адміністрації пані Зоряна. Колишній заступник губернатора, сьогоднішній проректор Українського католицького університету пан Юрій Підлісний. Представник аптекарів, ще там двоє, пан Дмитро Посипанко, ще когось одного. Тобто ми, як на мене, яким чином ми, хто став представником цієї комісії? Ви вважаєте, комісії, що ви зробили це в легальний спосіб? Так. Я вважаю, що це ми зробили в спосіб. Ні, дивіться, я вважаю, що ми це зробили в спосіб, передбачений чинним законодавством. Сьогодні яким? Ми це питання обговорювали. А яким? Передбачений чинною постановою Кабінету міністрів України, який передбачає спосіб формування представників громадськості. Але, я вважаю, я скажу, хто війшов. Голова лікарського товариства. Є якісь заперечення стосовно лікарського товариства? Керівник громадської організації «Варта 700» Наталя Шелеста, керівник профкому лікарів. Сьогодні я сказав і попросив усіх представників громадськості, по-перше, я попросив сьогодні, щоб обов'язково всі претенденти пройшли горнило громадської ради. Це обов'язково. Друга річ, кілька прізвищ я навіть назвав. Ігор Стефанюк, Галина Янко, кого ми ще називали? Куцуруба Ігор. Я 6-7 прізвищ назвав, Іван Спринський так само. Потім ми з людьми поспілкувалися. Представники громадськості, ми не могли включати там 4 і більше людей, ми могли включати 3 людей. Тобто всіх представників ми почуємо. Єдине, друге, що я скажу, і я сьогодні це теж сказав як голова комісії, тому що ми беремо на це відповідальність, ми не дозволимо тиску. Ми будемо враховувати позицію трудового колективу, ми будемо враховувати пропозицію громадськості, ми будемо враховувати пропозицію депутатського корпусу, тому що кінцеве рішення буде за депутатським корпусом. І ключове питання – це буде фахові, скажімо так, фах цієї людини. Тобто тиску з будь-якої сторони. Я, як член комісії, скажімо так, не потерплю. Я переконаний, що таке саме не будуть робити інші члени громадської. Тиску не потерпимо ні від кого. Змушена вас зупинити. Розмовляла сьогодні з Міністерством охорони здоров'я, власне, з прес-секретарем. Існує постанова ця Кабінету міністрів, про яку ви згадували. Мушу зачитати нашим телеглядачам.
значить, як формуються представники громадськості. Представники громадської ради, органу управління або особи за згодою, делеговані громадськими об'єднаннями з питань захисту інтересів громадян у сфері охорони здоров'я і у сфері запобігання корупції і антикорупційної діяльності за умови реєстрації таких громадських об'єднань не менш ніж 2 роки до прийняття рішення про проведення конкурсу та погоджені громадською радою при органі управління по одній особі від кожного громадського об'єднання. Питання тепер, пане Бандра, до вас. Чи є у органу управління громадська рада? Для цих цілей якраз і була створена управлінням майном громадська комісія, яка і забезпечила відбір зі всіх, так би мовити, бажаючих ці три представників трьох громадських об'єднань, які зараз є якраз в цьому залі. Пане Бандра, а чим регламентовано створення такої громадської комісії згідно постанови Кабінету міністрів? Ну, знову ж таки, регламентація цього процесу немає. Є. Йде мова про є те, постанова Кабінету міністрів про громадські ради. Це зовсім інше. Ніколи, я дозвольте візьму слово. Це, Микола Васильович, це не є громадська рада. Я не готовий зараз дискутувати, ми з вами юристи, можемо перебрати букву закону. Ми дотримались, повірте мені, бо ми це питання аналізувалися. І букви закону, і духу закону ми отримали. У мене є наступна пропозиція до всіх людей, які нас чують, і до представників громадськості. Активно включатися в роботу. Рахуйте, що ці члени комісії, я сказав сьогодні під час інтерв'ю про те, що рахуйте мене, і не тільки мене, я переконаний, і представників органів влади, і представників громадськості, представниками усіх. Давайте дані, давайте документи. Положення не є, скажімо так, досконале Кабінету міністрів України. Попереднє положення, яке було прийнято обласною радою, чіткіше регулювало це питання. Ми є перші, але ми не можемо відступати, тому що ми є зараз на етапі обрання керівників, легітимних керівників, це є перша річ. Друга річ, на етапі перетворення в неприбуткові комерційні підприємства, в некомерційні комунальні підприємства. Шановні колеги, ми змушені це зробити. Будуть різні думки, будуть пане різні Єрняк, чутки. Максимально публічний процес. Прошу. Ви юрист, так, і Міністерство охорони здоров'я сказало, що сказав, як Міністерство охорони здоров'я сказало, власне, що якщо порушена процедура, власне, постанови Кабінету міністрів щодо обрання керівників комунальних закладів, всі ці керівники будуть визнані в принципі, тобто всі ці конкурси будуть визнані нелегітимними. Для чого попередньо, тобто я сьогодні говорила з прес-секретарем пані Сокол. Власне, в цій ситуації, чи готові ви до того, що такі рішення, можливо, будуть визнані незаконними? Дивіться, пані Галина, ми прийняли рішення по більше, ніж по 50 конкурсах. Все було в порядку. І так переконаний, що буде в порядку тут, тому що ми юридично дивились на це питання. Ну, вибачте, прес-секретар Міністерства охорони здоров'я не є ця людина, яка готова компенсувати рішення легітимі Львівської обласної ради. Я вважаю, що ми зробили все правильно. Я вважаю, що ми зробили все згідно чинного законодавства. Я розумію. Дві речі. Пункт перший, що можна дочепитися до будь-якого рішення органу державної влади і місцевого самоврядування, це є перша річ. Друга річ, я це відповідально говорю, що було дуже багато людей і в медичній спільноті, в тому числі, які хотіли зривати цей конкурс. І якщо такі речі будуть відбуватися, я теж про це буду публічно говорити. Тому що дуже багато людей не хотіло цього конкурсу, дуже багато людей було задоволені тим, що в них є безстрокові трудові договори. І я про це теж буду говорити. І давайте ми проведемо цей початок від початку до кінця. Якщо ми будемо бачите, що певні процеси відбуваються нелегітимно, підкилимно, кулуарно. Ми готові за це відповідати. І в цій студії, і в інших студіях, тому що має бути максимально відкритий процес. Зустрічаюся з представниками громадськості, я обіцяв, всі факти будуть максимально відкритими. Ви що думаєте, мені приємно було очолювати цю комісію? Але таке було прохання депутатського корпусу, голови обласної ради. Я розумію, який це удар. Але ми повинні це пройти, ми повинні це зробити. І ми це проведемо. І згідно чинного законодавства, і з дотриманням всіх норм. Єдине, я не юрист, але я мушу сказати, що органи місцевого самоврядування, такі як Львівська обласна рада, не зобов'язані мати громадських рад при собі. І тому мені видається, що в повноваженнях органу місцевого самоврядування самостійно визначити ті процедури, як забезпечити участь громадськості в управлінні своїми справами. Я би хотів ще, Галю, дати слово вже врешті тим представникам громадськості, яких називають нелегітимними, і запитатися, чому саме так. Якщо можна одну репліку. Одну репліку. Власне, постанова Кабінету міністрів передбачає залучення до роботи конкурсної комісії експертів з фахового середовища, з громадських організацій,
організацій, і наша комісія, про це ми обговорювала, буде це активно використовувати, зокрема у форматі громадської ради, тому що це ми ж не обираємо громадського діяча, ми не обираємо депутата обласної чи міської чи сільської ради. Ми обираємо керівників багатотисячних колективів, за якими стоїть життя людей. І ті чи інші громадські організації може подобатися колір очей або вміння гарно виступати по телебаченню. А водночас ця людина може бути просто ніяка в управлінні. Я маю досвід керівника установи. Я прекрасно розумію, що інколи формальний лідер зовсім не означає ефективний менеджер. Я вам більше скажу, що я бачив в тому переліку з 24 організацій, які подалися до складу цієї конкурсної комісії, кілька громадських організацій, які дуже тісно афільовані з різними політичними силами. Тобто, ну, це те, що я побачив. Прошу, Наталю. Доброго дня. Не думаю, що Галя мала якусь, коли писала ці речі, мала на увазі мене, я сподіваюся. Але, ви знаєте, для мене, власне, від вас я дізналася про те, що я стала членом комісії вчора. Подалося, наскільки я знаю, достатня кількість достойних людей, на моє переконання. І подалися абсолютно в легітимний спосіб. Тобто були визначені періоди подачі цих документів на претендентство в членство в цій комісії. І обирали, наскільки я розумію, з тих, хто подав. Тобто, яка сама процедура обрання була, то ви більше краще знаєте. Навіть не по прізвищах обирали, я вам так чесно скажу, обирали саму громадську організацію, навіть прізвищ не було вказано в переліку тих організацій. Ну, правильно, які... тому що висуває організація. Тобто, організація бере на себе відповідальність за свого представника. Але що я хочу сказати? Насправді, абсолютно, на моє чітке переконання, а в мене є досвід роботи в кадрових комісіях, в конкурсних комісіях, На моє чітке переконання, абсолютно неважливо, що Листак, Іванов чи Петров буде членом комісії, буде піднімати руку. Справа в тому, що від громадськості є лише троє людей. Три людини представляє колектив і три людини представляє адміністрацію. Так? Тобто, по суті, навіть якщо всі троє будуть голосувати, скажімо, якось по-своєму, так, ми все одно не будемо мати, скажімо, якоїсь певної переваги в голосах. Але... Як показує, скажімо, попередні конкурси і попередні комісії, атестаційні, в тому числі кадрові, насправді важлива не кількість оцих рух, які піднімаються так, від громадськості, а важлива, в принципі, увага громадськості до цього чи іншого конкурсу. Наразі вона, я її бачу, я з цього дуже тішуся, тому що не все в нас добре в медицині, і дасть Бог, поміняється хоч трошки на краще. Так? А з часом, можливо, ми взагалі до Європи дійдемо. Тобто, коли є увага громадськості і громадськість включається в роботу, то повірте мені, дуже просто можна зробити самий договорняк договорняковий, поламати його. І я в цьому переконана. І це дуже просто. Я скажу як. Тобто є камери, є інтерес журналістів, є присутність, я от сьогодні говорила це на комісії і зверталася до голови, зверталася до членів, ми маємо забезпечити, щоб будь-яка особа, яка вважає, що той чи інший кандидат, скажімо, має якісь плюси чи мінуси, вона має мати право про це заявити. Будь-яка особа, не тільки громадський активіст, будь-яка особа має право зайти на цей конкурс, сказати, що от оцей претендент має от такі плюси, або цей претендент має такі мінуси і навести якісь факти. Повірте мені, я переконана на 100%, що якщо на якогось таких претендентів буде зібрано якийсь фактаж, або будуть надані якісь докази, скажімо, його непорядності або зловживань, якщо він зараз займає посаду і так далі. Я переконана, що не тільки Шелестак чи представники громадськості не піднімлять руки за цю людину. Я переконана, що жоден з керівників обласних, тобто які поделеговані в цю комісію, і жоден, скажімо, член колективу, так, трудового, вони просто апріорі не зможуть це зробити, бо буде купа камер, купа фактів, і ти вже будеш сам відповідати за свою підняту руку. Повірте, можна створити такі умови, коли цей конкурс, ми його не проведемо ідеально, це зрозуміло, ну, такі зараз ідеалізовувати щось, це неможливо, але
і прагнути до того, щоб зробити його максимально прозорим і максимально відкритим, треба. І я думаю, що це абсолютно, скажу, унеможливить от то, про що писала Галя. Тобто якісь договорняки на рівні, скажімо, комісії. Унеможливить, коли буде застосований детектор, так як було це застосовано у поліції. І, власне, поліції вибірково ми застосовували детектор тоді, коли були питання. І ще одне, я хочу наголосити телеглядачам, тому що не всі до кінця розуміють. Комісія лише рекомендує. Тобто ми можемо рекомендувати, а, наприклад, обласні депутати можуть мати свою іншу від комісії думку. Тому я от остання репліка, я закликаю абсолютно всіх активістів і людей, які, скажімо, бачать якісь майбутні зміни, хочуть якихось змін і знають якісь, скажімо, факти або речі про тих, хто подасться, я б особисто буду опублікувати в себе на сторінці кандидатів, ті, які будуть подаватися. І прошу дуже, пишіть, приходьте, говоріть, подавайте. Давайте ці факти, тому що кожна, насправді, кожен така дрібничка, яка би здавала, що це дрібничка, вона може бути важлива. Ну, напевно, зараз у нас питання до інших представників громадськості, так? Пане Юрію, ваша позиція. Я хочу повернутися до того, чим починала пані, і сказати так. Вчора ви мені, власне, дзвонили, перший раз я про це знав. Але я хочу подякувати членам комісії, ті, які робили відбір. Чому? Я представляю професійну спілку. Це організація, яка об'єднує всю медичну громадськість в області. В кожній установі в нас є свій осередок, який працює, який є юридичною особою. В нас розвинута структура цієї організації. І ми працюємо, власно, з медичними працівниками, з лікарями, з медсестрами. І повірте мені, що представники трудових колективів, які будуть на конкурсі, яких не буде, вони дадуть нам кандидатури, в першу чергу, які вони бачать. І я думаю, що ми будемо в першу чергу і підтримувати їх. Наша організація працює згідно закону про професійні спілки. У нас є єдиних, є серед всіх громадських організацій, свідоцтво про репрезентативність. Ми керуємося законом про соціальний діалог. І враховуючи, власне, то, що наші осередки є у всіх організаціях, ми виставили їм вимогу зараз. Кожний наш профспілковий комітет на своєму засіданні заслухає своїх, які будуть претендентів, з тим, що вони офіційно дадуть нам своє рішення, на президії ми затвердимо, ми то зробимо все до того, як почнуть працювати комісії. І я думаю, це буде достатньо офіційна думка нашої громадської організації. Власне, питання так, до вас також. Ви лікар? Я лікар, я онкохірург, і я представляю дуже таку, вже можна сказати, стару організацію, яка не має тільки 2 роки. Наші коріння тягнуться з 1910 року. Вона була створена ще в іншій державі і пережила декілька держав, і декілька тоталітарних режимів. Ви знаєте, нас було, і хочу сказати, що ніхто мені не дзвонив, що я прийшов в ту комісію і знав про це практично вечором, що треба звернутися сьогодні. Хвилювало то, як будуть обиратися представники від громадської організації. Голосування просто таке, воно не є таким дуже репрезентативним. Можуть пройти 3 організації, які мають невелике відношення до лікарів. Наприклад, наша організація має більше 1100 учасників. Це все лікарі області. Наші осередки також є практично в кожній установі. Ми приймали участь в конкурсах от тих 2, які проводилися в минулому. І ви знаєте, вже тоді ми зрозуміли, що оце і є демократія. Отак воно має бути. Ми очікували, громадськість довго очікувала, коли таке відбудеться. Ви знаєте, це велика радість, що так воно є, що ми це обговорюємо. І я рахую, що репрезентативність 3 від колективу, 3 від громадської організації, 3 від влади абсолютно є нормальною. А чи не вважаєте ви, що у вас є конфлікт інтересів в цій ситуації?
Згідно постанови Кабінету міністрів... В мене є конфлікт інтересів, буде так, тільки воно... в одному випадку, коли будуть обирати, напевно, керівника тої лікарні, в якій я буду, і я абсолютно про це заявлю, і не збираюся там підголосувати. Тобто ви сьогодні вже повинні би були підписати, власне, певні документи, які стосуються наявності конфлікту інтересів, і вже сьогодні на першому засіданні про це заявити. Чи зробили ви це? Я заяви не зробив, але ми це обговорювали. Це в обов'язковому порядку, згідно постанови Кабінету міністрів. Я без питань це зроблю, і роблю це вже. Я не знаю, тим більше, я не знаю взагалі претендентів, і ми не знаємо, хто буде претенденти від тої лікарні, тим де я менше, працюю. Тим не менше, ви маєте про це заявити. Я... Без мікрофону. Візьміть мікрофон. Заява про самовідвід в даному випадку, або про конфлікт в інтересів, йде тоді, коли буде профільно, тобто розглядати. Сьогодні було установчі збори, так звані, коли, скажімо, були винесені загальні питання, тобто, оголошуємо конкурс, так, оголошуємо. Тобто в даному випадку... І сьогодні всі члени комісії повинні були підписати... Власне, оцей документ. Це є додаток до постанови Кабінету міністрів. Це саме сьогодні мало відбутися. Тоді, коли будуть відбуватися конкурси, вже конкурсні, так? Тоді будуть, власне, підписуватися оцей документ і будуть заявлятися самовідводи в разі, якщо такі, ну, якщо таке потрібно, так. Звичайно, тобто тут ніхто про це не... Ще я би хотіла, дуже важливо, поки я не забула, по медицині, там, по тим трудовим колективам. Я так само вважаю, що люди, які прийдуть, три людини від трудових колективів, вони всі з правом голоса. І я би просила, звертаюся до вас як до керівника департаменту, можливо, з такою пропозицією, щоб кожен заклад, який, скажімо, відправляє тих трьох представників від себе в комісію, що, можливо, би вони провели якісь таємне голосування, якісь обговорення, тому що зараз невідомо, скільки кандидатів подається з якого закладу, але в той момент, коли ми вже будемо знати, що так, там, наприклад, на цей заклад 2 чи 3 людини, чи 4, щоб людям повідомити про тих 4 кандидата, і щоб вони, можливо, провели свої якісь внутрішні, можливо, анонімні голосування. Праймеріс. Для того, щоб... Так, для того, щоб тих три представника не мали думку, скажімо так, нав'язану, можливо, діючим головним лікарем, чи там начмедом, чи якимось іншим керівником. Тому що, ну, звичайно, що воно, ну, я таке, скажімо, можу припускати, так? А для того, щоб вони вже мали чітко, що от в нас є такі та позиції в колектива, так? І думка колектива має бути все-таки відома всій комісії. Дякую. Ну, Наталя дуже правильно сказала це. По-перше, що у нас вже в деяких установах, навіть коли обирались представники трудових колективів, я знаю, і це навіть на сторінці нашої вже департаменту є, оприлюднено, що провели, в одних провели таємне голосування, а в інших, на жаль, відкрите голосування. Я вважаю, що має бути виключно таємне голосування, для того, щоб можна було дійсно рейтингом якось визначити позицію колективу, щоб не було різної думки. Це одне. Друге, я знаю, що колективи планують представлення своїх програм розвитку, от то, власне, з чим кандидат іде, той, котрого колектив буде висувати, на зібрані в колективі, чи вони підтримують, не підтримують, принаймні на засіданні медичної ради. І третє, що я би хотіла сказати, що цей момент оголошення конкурсу, коли вже було озвучено, що збирається подання від громадських організацій, так вже мені багато лікарів говорили, я все-таки довго працюю в тій сфері, у мене дуже добрі комунікації з лікарями, що це такий момент якогось такого, знаєте, зрушення і об'єднання багатьох дуже колективів для того, що їхня думка важлива, це дуже важливо, і ми взагалі не раз про це говорили, навіть коли ще задовго до постанови обговорювали в обласній раді, якому форматі проводити, що все-таки от закон про освіту трактує, що колектив насамперед голосує, тоді вже там сесія чи рішення приймається міністерством. Все-таки позиція, точка зору трудового колективу є надзвичайно важлива. Якщо людина, яка претендує на керівника, не має підтримки колективу, то з моєї точки зору просто нема чого йти на цей конкурс. Ми зараз коротко побачимо, вже згадували про те сьогодні установче засідання конкурсної комісії, як воно відбувалося, тоді будемо продовжувати.
Громадські організації, які увійшли до складу конкурсної комісії, нелегітимні. Так вважають окремі активісти, які до цієї робочої групи не потрапили. Незгідні особисто прийшли на перше засідання, аби дізнатися, чому учасників із громадських організацій обирали не методом жеребкування, як це прописано в умовах проведення конкурсу. Процедурою вибору членів комісії було вказано, що тільки три громадські організації мають брати участь в цій комісії. Якщо їх чотири і більше, це буде проведено шляхом жеребкування. Жеребкування не відбулося, була створена комісія в останній день роботи цієї і вибрала три організації по невідомо яких критеріях. Напишемо звернення на ім'я Синютки, на ім'я Ганущина від цієї громадської організації, що була порушена процедура конкурсу, і ми вважаємо нелегітимною цю комісію. Ірняк. Це до вас питання. Чому ви прописали на сайті обласної ради процедуру конкурсу з жеребкуванням? Шановні, ми вже пройшли це питання. Я не знаю, чи Микола Васильович дав догану, тому що ми сказали не прописувати ці речі шляхом жеребкування, тим більше, що воно, працівнику мається на увазі, тим більше, що воно не прописано в положенні. І в постанові Кабінету міністрів України. Я вам скажу одну просту річ. Вчора ввечері з деким я здзвонювався, з деким я списувався. Я думав, що ситуація сьогодні буде набагато гірша. Слава Богу, воно пройшло так, як воно пройшло на належному рівні. Я вам по секрету хочу сказати, що ми сьогодні резервували 3,5 години на засідання нашої конкурсної комісії установчої. Насправді, ми сьогодні провели засідання за 40 хвилин. За 40 хвилин ми провели установчі засідання, і це перша річ. Друга річ. У всіх процедурах оголошення конкурсу з 9 членів комісії по половині десь було 9 за, по половині було 8 за. І це є найбільший показник. Друге, що я хотів сказати. Ми з липня місяця зараз працюємо по нашій робочій групі по перевірці діяльності наших обласних комунальних закладів. Насправді ми бачимо, які в нас є проблеми. Але дуже багато проблем нам вдалося вирішити. І за ті 4 місяці нам вдалося зекономити для обласного бюджету німало небагато 110 мільйонів гривень. І результати далі будуть ще більші. Чому ми досягнули такого результату? Тому що спільно працювали обласна адміністрація, обласна рада, громадськість, абсолютно всі, і представники правоохоронних органів. Я сьогодні закликаю і буду закликати. Давайте далі працювати разом. Ми і з вами, пані Галі, обговорили це питання, і з іншими представниками громадськості. Я не вважаю, правильно, це моя особиста думка, і як голови комісії, як депутата обласної ради, що правильно обирати представників громадськості жеребкуванням. От я не вважаю, що воно правильно. Але на офіційному я сайті не вважаю, що воно правильно. Ради, ні, пані Галино, не було. Зараз жодного публічного зараз пан Микола це скаже. Було. Ми забрали цей сайт, насправді це була помилка. Галина, це реально була помилка. Тому знайти інший шлях легітимний. Я скажу відверто, ми взяли на себе таку відповідальність. Ми взяли легітимних людей. Я вважаю, що ми це зробили в межах чинного законодавства. Хочете, критикуйте. Критикуйте управління комунальної власності, критикуйте мене як профільного заступника чи голову обласної ради. Але ми повинні були знайти легітимний шлях. Я би дуже хотів, щоб оцей пан Посікіра, я з ним потім спілкувався. Я сьогодні всіх громадських активістів взяв телефони. Я їм пообіцяв про те, що я особисто, не через помічника, особисто їх буду запрошувати на всі наші засідання з правом дорадчого голосу. Я їм пообіцяв про те, що вони будуть мати право донести до нас свою думку. І ми будемо враховувати цю думку. Тобто я говорив кілька факторів сьогодні. Повторю ще раз, що безумовно вже було сказано і представником профспілки, і директором департаменту, і пані Наталію про те, що ми будемо в першу чергу враховувати думку трудового колективу. Чи вона буде визначальна? Є ще ж інші фактори. Бо коли мене деякі колективи вже просять, от ви пообіцяйте, що ви маєте підтримати нашого представника. Я кажу, я не буду цього робити. Тому що ми не знаємо, хто подасться на конкурс. Ми повинні по кожному конкретному комунальному закладу подивитися, хто подається. Ми проінформуємо. Ми дамо час для того, щоб громадські активісти сказали свою думку. Громадські активісти, професійні активістки. А те, що хтось за, хтось проти, і я переконаний, коли прийдуть конкурси, теж буде ситуація, що хтось буде за, хтось буде проти. Наше завдання для того, щоб запустити цей процес, і я переконаний, це буде мати першу чергу результат для лікарської спільноти, і основне це відчує споживач. Це відчує споживач стосовно якості надання послуг. Пане Микола. Коротенький власний комент. Перед записом програми я спілкувалася з цими активістами, які сьогодні приходили. Вони готують публічне звернення щодо скасування результатів комісії вчорашнього дня. Пані Галино, але я хочу сказати одне. Сьогодні було пара громадських активістів, яким це не сподобалось, але сьогодні абсолютна більшість громадських активістів сказали, що все нормально. Ну давайте теж відверто говорити. Двом чи троє сказали, це неправильно. А більшість людей, тому що я з ними всіма спілкувалася, сказали, ну так, ви взяли на себе відповідальність, іншого шляху немає. Ну завжди хтось за, завжди хтось проти. Пане Микола. Я хотів би розказати по хронології, чому такі думки виникають. І
Порядок визначення громадських організацій шляхом жеребкування був передбачений положенням, яке було затверджено сесією Львівської обласної ради ще у 2016 році. На той час не існувало відповідних нормативних документів на рівні Кабінету міністрів, які б регулювали питання відповідно проведення конкурсу чи в сфері культури, чи в сфері охорони здоров'я. І станом на даний час, фактично, в законі чітко визначено, що в законі України про основи законодавства про охорону здоров'я чітко визначено, що порядок проведення конкурсу здійснюється в порядку, визначеного Кабінетом міністрів, тобто згідно оцієї постанови, де визначено, що визначено відповідно громадською радою чи громадською відповідно комісією, тобто громадськістю. Йде мова про те, що це громадськістю. І коли по інерції було опубліковане оголошення, як всі попередні відповідно на сайті, буквально через кілька днів пішло наше звернення для того, щоб провести коригування. І коригування на сайті було проведено. Тобто інформаційне повідомлення було наступним чином. От, у разі надходження 4 і більше відповідно звернень від представників громадськості, вони будуть вибиратись з комісії в дужках радою, утвореною з представників громадськості з метою забезпечення вимог порядку проведення конкурсу, затвердженої постановою Комітету міністрів 27.12.2017 року номер 1094. Ці речі однозначно були відповідно на сайті обласної ради. Просто єдине, що може бути, не було внесено зміни відповідні в рубрику топ-новини. Оце тому, що всі переважно читають топ-новини, а інформаційне повідомлення на сайті обласної ради було такі редакції. Скріни зроблені рівно тоді, коли повідомлено, що були зроблені зміни, і скріни лишилися ті самі, які були. І знову ж таки, треба мати на увазі, що ці от речі однозначно відповідають чинному законодавству. Якщо приймете одне і друге, ну, проведений шляхом жеребкування, ну, прямо суперечить чинному законодавству. Це однозначно. І я хочу сказати ще одну річ. Шановні колеги, ми в сфері культури, ну, фактично, я вважаю, що ми по більшості зробили абсолютно правильне рішення, хоча були і помилки. Це найбільші заклади охорони здоров'я. Ми коли дискутували це питання і з представниками громадськості, і з двома головами. Шановні колеги, це колосальні установи, це людське життя. Невідомо, подали з 24, причому я дивився, більшість абсолютно адекватних громадських організацій. А якщо б подали 154 абсолютно неадекватні, якщо б там зайшли неадеквати, а це питання життя і здоров'я людей, ви готові брати відповідальність? Я ні. Тому ми визначили такий варіант. Я вважаю, він, звичайно, не є ідеальний, але він є легітимний, він є правильний. Я вважаю, що вийшли легітимні особи. Чи були ще легітимні особи, які могли війти? Так, були, але комісія не резинова. Тому знайшли такий шлях, я вважаю, що ми зробили правильні речі. Я думаю, що присутні тут представники громадськості теж би були незадоволені, якби їх не обрали. Ну, логічно. Насправді, ви знаєте, незадоволені будуть завжди, і, напевне, перший крок зроблено. Завжди будуть критикувати. Ми розуміємо, який супротив. Але мені здається, що Рубікон пройдено і початок роботи почнеться. Ми розуміємо, яка відповідальність на нас, особливо на громадських активістів. Вона є дуже великою, тому що представники колективу будуть підтримувати якось колективу. Ми маємо ніби підтримувати чужих незнайомих. І тому ми будемо дивитися на це дуже прозоро. Пані Ірина, власне, вас на фейсбук-сторінці департаменту останні фактично тижні ідуть інформація про те, як в якій установі трудові колективи обирали власне представників від трудових колективів. І як правило, я не побачила жодної іншої людини, окрім всіх тих головних лікарів, які є станом на сьогоднішній момент. Чи є якісь нові люди? Ну, по-перше, що немає інформації про всі 14, а ті установи, ті, що у вас на сайті. Ті, які дали інформацію на фейсбук-сторінку, відповідно, фейсбук-сторінка і розмістила цю інформацію. І там, де є запропоновані представники трудового колективу, є і ті, котрі працювали, і ті, котрі ніколи не працювали на посаді керівника закладу. Ну, я дуже рахуюся з думкою трудових колективів. Особливо там, якщо, наприклад, взяти Західноукраїнський центр, де головний лікар був обраний трудовим колективом у 2011 році, і це, напевно, є найбільший вияв довіри колективу до керівника. Якщо, наприклад, обласні клінічні лікарні, збори трудового колективу не вважали за доцільне висовувати на даному етапі. Тобто ніхто ніяких вказівок нікому не давав, кожен колектив як вважав за потрібне, яке мали відчуття, так і відповідно це проводили. А наша справа, якщо до нас дійшла інформація, нам надали заклади, ми її висвітлюємо і будемо далі. Так як говорила Наталя, ми абсолютно всіх кандидатів, як і в попередні конкурси, до речі, будемо давати інформацію, хто подався на конкурси, що це за люди, які вони мають професійний досвід. Ми максимально також зацікавлені в тому, щоб прийшли люди, які
будуть дуже ефективно управляти нашими медичними закладами. А що стосується, до речі, Андрія Посікіри, я давно його знаю, ще з закінчення медичного університету, з великою повагою ставлюся до нього як до лікаря, як до громадського діяча, але з іншої сторони був ще один легітимний спосіб, тобто, наприклад, обласна психіатрична лікарня могла його делегувати як представника трудового колективу, але не прийняли інше рішення. Добре, коротке запитання до всіх і прохання коротка відповідь. Особисто для вас, от ви всі будете обирати 14 керівників, особисто до вас, що буде найголовніше під час вашого вибору по керівнику будь-якої лікарні? Що, якими функціями, не знаю, там, має володіти в першу чергу генеральний директор, директор, щоб ви за нього проголосували? Напевно, але коротко. Дуже коротко, має бути людина, яка має авторитет, однозначно, тому що управлінець, який би він не був класний управлінець, він, якщо не має авторитету серед колективу, він, напевно, та протидія колективу, вона буде створювати такі перешкоди, що він не зможе реалізувати свої плани. Це моє переконання. І не має містити, скажімо, не має бути якихось негативних факторів, так? Тому що, якщо нам нададуть якісь факти або докази по кандидату, які містять собі, скажімо, можливо, якісь корупційні ознаки або інші, скажімо, факти, які можуть перешкодити його вибору, я за таку людину голосувати не буду. Тобто все, що є в інформаційному просторі, якщо воно ще є на папері, тобто ви готові озвучити? Однозначно, все, що мені передадуть, перекажуть, напишуть, я буду озвучувати абсолютно... Навіть анонімно. Дивіться, анонімно я озвучую лише тоді, коли я знаю, хто цей анонім. Тому що люди можуть і підставляти, знаєте, таке часто бувало в поліцейських комісіях. І саме основне, для мене оцей генеральний директор, хай простять мене медики, в першу чергу управлінець і менеджер. І, скажімо, я не медик, я дуже далека від медицини і так дав Бог, що я і не знаю особливо медиків, але я буду обирати особу, яка, на моє переконання, а в мене є і юридична, і економічна освіта, розуміє, що таке управління такою кількістю людей і такими, скажімо, такою структурою, де є багато роботи в економіці. Дякую, пане Бандра. Ну, я, напевно, скажу коротенько. Перше, це позитивна людина, професійна людина, особа і та, яка вважає переконана, і весь час має бути переконана, що медицина для людей, а не люди для медицини. Пане Олеш. Перше, це людина, яка не перетворить медицину і медичні заклади підприємства в бізнес. Це етичні всі норми мають бути вичерпані, а має бути професійною людина, яка розуміє мережу, структуру і що робиться в тій медицині. Ну і яка йде в ногу з часом. Незалежно від віку, але йде в ногу з часом і йде вперед. Пані Ірина. Для мене надзвичайно важливим буде власне позиція колективу, насамперед таємне голосування, ще раз повторю. З іншої сторони, для мене є важливий мій особистий досвід, тому що я вже достатньо багато працюю, знаю дуже добре колективи, принаймні всі з середини, і знаю, які події відбуваються, наскільки ефективні ті люди, які сьогодні є, і наскільки ті, хто подадуться, то принаймні буду мати уявлення, сподіваюся, що це не будуть люди, які взагалі невідомі в нашому медичному просторі, тому що це також трошки дивно би було, коли людина не має жодного досвіду хоче керувати такою великою установою. Хоча будь-які амбіції обґрунтовані, вони, звичайно, вітаються. І третє, я би хотіла сказати, і тут дуже солідарна з Володимиром Гірняком, що на мене не треба тиснути. Це викликає зворотню реакцію. Пане Володимире. Фах, фаховість, порядність, думка трудового колективу, думка громадськості. Думка депутатського корпусу, людина має прийти. Це я говорю, коли я буду голосувати, бо людина має потім набрати 43 за. Наголошую, коли не набирає 43 за, ми оголошуємо новий конкурс. І ще раз солідаризую з Іриною Володимирівною. Без тиску, тобто ми повинні фахово, грамотно підійти до обрання керівників. Бо я так розумію, це вже де завершення нашого ефіру. Те, що може будуть якісь помилки, вони будуть. В нас ми провели більше, ніж 50 конкурсів, помилки були. Але деякі помилки вже були виправлені. В чому є плюс? Я хочу, щоб люди це почули, щоб ви це зрозуміли. На даний момент люди на трудових, безстрокових договорах. Трудовий договір, контракт, пані Наталя запропонувала, оцю програму, яку буде порекомендувати керівник,
керівник, умовно, на рік, на 5. Виконання цієї програми. Не виконуєш програму, догана, потім інше дисциплінарне стягнення. От в чому основна річ. От у мене запитання по трудовому контракту. Хто буде укладати ці контракти з тими генеральними... Львівська обласна рада в особі управління комунальної власності, згідно чинного законодавства. А департамент до того взагалі ніякого відношення немає. Давайте зараз не будемо це обговорювати, це окреме питання. Ну, департамент несе відповідальність за роботу галузі охорони здоров'я Львівської області, це галузеве дивно, управління. Ми ініціювали, щоб був контракт тристоронній, тобто управління майном, департамент і керівник призначений. І сподіваюся, що наша конструктивна обласна рада дослухається до наших пропозицій. Ми знайдемо розуміння в цьому питанні. Прошу. Та, мікрофон, будь ласка, ближче. В першу чергу ясно, що тут думка колективу. Абсолютно. Без того не буде співпраці ніякої. І професійність людини, яка прийде. Але не просто професійність. Людина, яка прийде, керівник, має розуміти, що медик, лікар – то не просто професія, то покликання. Він має бачити людей, які працюють. Він має розуміти, що все треба зробити для того, щоб люди працювали, щоб в нас не було плинності кадрів, щоб в нас не було таких мізерних, принизливих зарплат. Людина має зрозуміти, що він без команди нічого не зробить. Тому він має формувати команду як професіонал і як людина, яка серцем бачить всіх, і хто тут працює. Дякую. Пане Гірняк, останнє до вас запитання. Чи готові ви, якщо буде така критична ситуація по визначенню кандидата на подачу, власне, для обласної ради голосування? Тобто буде, скажімо, факт того, що особа була причетна до нецільового використання коштів, так? Або використання в незаконний спосіб. І трудовий колектив підтримав цю особу. Чи готові ви застосувати, власне, детектор для того, щоб поставити крапку і подати цю кандидатуру? Я вже шкодую, що ми в свій час відмовились від детектора в нашій програмі. Пані Наталя, дуже цікаве запитання, тим більше, що, наприклад, ви пам'ятаєте, в вашій програмі, я чи не перший прийшов детектор брехні. Тому я вас і запиталася. І якраз я проходив детектор брехні стосовно призначення на конкурсних засадах, бо я ініціював це положення, ну, за дорученням голови обласної ради. І коли мене спитали, чи ви живете на нетрудові доходи, я сказав, ні, це велосправда. Чи берете хабарі, сказав, ні, це велосправда. І було питання, чи впливаєте ви на конкурси? Я спитався, в якому відношенні? Ну, питання. Я сказав, ні, і це велос неправда. Бо впливати в будь-якому разі потрібно. Я вам скажу, в будь-якому разі необхідно шукати компроміс між трудовим колективом, між громадськістю, між депутатським корпусом. З точки зору застосування детектора брехні, ну, якщо буде визначена така позиція, це треба, щоб претендент пішов на цей детектор. Це однозначно. Але в даному випадку ми повинні чітко зрозуміти, наприклад, от умовно кажучи, проти людини чи проти установи було порушене кримінальне провадження. Ви знаєте, зараз дуже просто порушити кримінальне провадження. Я почую цю людину і запитаюсь, дайте аргументи на це питання. Ми це публічно обговоримо. Причому я вважаю, що ми це публічно не будемо обговорювати в сфері 9 членів нашої комісії. Ми запросимо, ми обговоримо це питання, умовно кажучи, в понеділок. Запросимо, обговоримо, почуємо думку інших людей. Навіть після того, коли комісія прийме рішення, в Раді 9 політичних фракцій. Якщо людина буде нелегітимна і, наприклад, хтось буде передавлювати 5-4, чи як ви собі там порахуєте, 9 політичних фракцій, які несуть політичну відповідальність перед виборами, які будуть відбуватись наступні роки. Тому я вважаю, що ми маємо дуже складне завдання, але ми спільно мусимо його пройти. Так чи готові, чи ні? Чи я готовий пройти детектор брехні? Готові в комісії, власне, застосувати Пані Галино, до такої якщо людина що людина готова погодиться. Буде на це, ну я не готовий зараз так от зразу відповісти. Я вважаю, що в критичних, яких екстремальних порядках ми можемо це застосовувати. Ну, я, наприклад, не відмовлявся, колись проходив детектор брехні. Не бачу тому ви проблем. Ви знаєте, я от на рахунок детектору брехні в поліцейській комісії це допускалось, так, в атестаційні. І хочу вам сказати, що ряд людей просто відмовлялися. А це не було підставою для того, щоб ми визнавали цю людину такою, яка недостойна служити, розумієте? Так, воно нам якісь давало, можливо, бачення, але це не може бути підставою, ця відмова. Від того, щоб людині... Тому два слова. Дякую. Здоровий глузд має. У нас вже завершення, власне, ефіру. Ми дякуємо нашим телеглядачам, ми дякуємо нашим гостям. Ми дуже сподіваємося на те, що конкурси у Львівській обласній раді, зокрема, власне, з цими нашими гостями пройдуть у законний спосіб, і все буде добре. Галю, я тобі обіцяю, що телеканал «Перший Західний» ініціює проведення двох програм «Право на вибір» з уже обраними
генеральними директорами і директорами для того, щоб вони представили свої програми публічно в ефірі для всієї громадськості Львівщини. Тому запрошуємо вас уже майбутні потенційні переможці. А з вами прощаємось до наступної середи. До зустрічі.